Для міст обласного значення кошти виділялися не більше як на 70% і 30% мають дофінансовувати потреби, звичайно, місцеві органи влади. А для районів та об'єднаних територіальних громад цей відсоток доходив до 90% і тільки 10% йшло із місцевих бюджетів. Ці райони, об'єднані територіальні громади, міста, органи влади, органи управління освіти, безпосередньо кожний навчальний заклад активно працюють над реалізацією тих коштів, які вони отримали, і закупляють певне обладнання. На сьогодні в цілому вже майже 9 мільйонів реалізовані кошти. Це кошти, які вже проведені і на обладнання, і на парти, і на меблі.